Вітаю вас, возлюблені брати і сестри! Сьогодні завершується 28-ма седмиця після П'ятидесятниці, і нам належить вислухати притчу про лукавих рабів, яким господар роздав частину свого майна, йдучи у далеку країну. Євангеліст Лука, здавалось би, переповідає притчу про таланти, описану євангелістом Матфеєм. У нинішньому Євангелії йдеться про мини, тобто міру срібла, яка рівнялася 100 драхмам, грошовим монетам часів Ісуса Христа. На перший погляд, алегорічний зміст, сказаний Христом притчі, цілком зрозумілий. Проте євангеліст Лука, котрий у своєму благовіствуванні звертав особливу увагу на спасительну жертву Христа, по-новому розкриває духовні настанови Божественного Учителя. Тим більше тепер, коли прорікав він їх, йдучи на свою третю, останню Пасху в Єрусалим. Сказав Господь притчу цю. Один чоловік високого роду вирушав у далеку країну, щоб отримати собі царство і повернутись. Покликавши 10 рабів своїх, дав їм 10 мин і сказав їм: «Пустіть їх в діло, поки я повернусь». Але громадяни ненавиділи його і відправили слідом за ним посланців, сказавши: «Не хочемо, щоб він царював над нами». І коли повернувся, одержавши царство, то звелів покликати до себе тих рабів, яким дав срібло, щоб довідатись, хто що придбав. Прийшов перший і сказав: «Господарю, мина твоя принесла 10 мин». І сказав йому: «Гаразд, добрий рабе, за те, що ти у малому був вірний, візьми управління над 10 містами». Прийшов другий і сказав: «Господарю, мина твоя принесла 5 мин». І сказав йому: «І ти будь над 5 містами». Прийшов третій і сказав: «Господарю, ось твоя мина, яку я зберігав, загорнувши в хустину, бо я боявся тебе, тому що ти чоловік жорстокий, береш, чого не клав, і жнеш, чого не сіяв». Господар сказав йому: «Твоїми устами судитиму тебе, лукавий рабе. Ти знав, що я чоловік жорстокий, беру, чого не клав, і жну, чого не сіяв. Чого ж ти не віддав срібла мого купцям, щоб я, повернувшись, взяв його з прибутком?» І сказав тим, що там стояли: «Візьміть у нього мину і дайте тому, що має 10 мин». І сказали йому: «Господарю, у нього є 10 мин. Кажу ж бо вам, що всякому, хто має, тому дасться, а хто не має, відбереться і те, що має. А ворогів моїх, які не хотіли, щоб я царював над ними, приведіть сюди і побийте переді мною». Сказавши це, Ісус пішов далі, підіймаючись до Ієрусалима. Євангеліє від Луки. Ось щойно ми почули, як один багатий чоловік, господар, вирушаючи у віддалену країну, довірив слугам усе своє майно. Знаючи здібності кожного з них, господар одному дав 10 мір срібла, іншому 5, і навіть нерадивому рабу своєму залишив 1 міру срібла – євангельську мину. Розглядаючи цю притчу в контексті святоотцівського тлумачення, святитель Василій Великий перш за все звертає увагу на образ чоловіка високого роду. Людина доброго роду – це та, що не має іншого спілкування, як тільки з Богом, найбільшого серед сущих. Як людьми доброго роду називаються потомки царської крові, так істинно доброго роду той, хто має буття із сутністю Отчою, Небесним Отцем, зауважує святитель. Бачимо, що цей чоловік-господар хоче йти в країну далеку. Під такою віддаленою місцевістю слід розуміти сходження Христа на небо до Отця свого Небесного. Бо саме Христу належить отримати царство, коли Він знову повернеться на землю у силі і славі своїй. І ось Господь, як добрий господар, вимагаючи звіту від рабів своїх, прикличе кожного, аби почути, як розпорядилися вони його дарування. І так відкривається, що один приніс користь багатьом і примножив дарування в 10 разів, інший також приніс користь, але в меншій мірі. А третій раб ні для кого не став добродійним, адже час свій провадив у неробстві. Очевидно, ця притча має на меті відкрити значущість дарувань духовних. Раб лінивий і злий. Він образився на господаря, що той обділив його, позаздрив більш маєтним слугам. Що сказав господар цьому недобросовісному слузі, коли повернувся через тривалий час?
візьміть у нього мину і дайте тому, що має 10 мин. Ось що говорить святитель Іоанн Златоуст про участь цього бездіяльного раба. І з обуренням господаря на раба цього ти бачиш, як можуть стати винуватими ті, що навчаються від Господа, бо від них вимагатиметься значно більше того, що їм дано. Злий рабе, обурення господаря страшне, загроза вражаюча. Сріблом він називає дорогоцінне Слово Боже купцями тих, що приймають це Слово. Твоя справа – передати їм срібло, а моя – вимагати від них не тільки те, що їм дано, але й те, що вони самі надбали. Бачите, возлюблені, як багато страшного у цих словах. Що ж скажуть ті, які не піклуються навіть про збереження довіреного їм скарбу, коли і більше того з них вимагатиметься? Що відповімо нашому господарю ми, возлюблені брати і сестри? Адже Господь кожному із нас довірив євангельські мини і срібло для прожитку, певні матеріальні статки і, що найважливіше, духовні дарування, які належить нам зберегти у виконанні закону Божого. І старанно, добросовісно потрудитися для їх примноження, звеличення Господньої слави. Святоцівська мудрість стверджує, що серце, сповнене злобою, рано чи пізно і найбільший труд усього життя зробить марним і суетним. І які б зусилля не покладалися для примноження євангельської мини, через лукавство, заздрощі і злобу вони ніколи не будуть прийняті Господом. Тож нехай наші труди будуть добрими і плідними. Благословенного та доброго вам дня, возлюблені брати і сестри!